Always trust. We ask the questions. What is needed in the world? Is that going to be? There are no politicians in Ukraine today who have not come from the existing power structure. That's what Yulia Tymoshenko tells us, and you could use those words to describe her, too. She became a lightning rod during the country's so-called Orange Revolution, the public uprising that shook the country's political establishment after allegations of unfair elections in 2004. And she quickly attracted public support, even though her background was anything but common. She was a successful businesswoman, one of the country's richest after a career in the gas industry. And there were allegations of illegal business deals. But she claimed she wanted to rid the country of corruption, and many believed it would take a former insider like her to do it. When she was elected prime minister, the world took notice. But in 2010, her political career seemed to come to an end. She lost her bid for the presidency and soon thereafter faced allegations of embezzlement. She was eventually sent to prison. Her supporters, including many leaders in Europe, said those charges were politically motivated. Last month, the new government in Ukraine released her. Now, at yet another pivotal moment in her nation's history, Yulia Tymoshenko is once again in the center of it all. And today, she talks to Al Jazeera. Thank you again for taking the time to talk to us. There is a very real chance, as you know well, that you could lose the Crimea. If that happened, what would that mean to the Ukraine and to the rest of the world? Я думаю, що сьогодні не Україна буде втрачати Крим, а весь світ, якщо вчасно не відреагує на ситуацію, буде втрачати практично нормальну, стабільну ситуацію. І це, мені здається, мусять розуміти всі перші лідери світу. Кремль сьогодні оголошує війну не Криму, не Україні. Кремль сьогодні оголошує війну всьому світу. If diplomacy doesn't work, what would you like to see the world do? Очевидно, що дипломатія сьогодні не працює. І чим більше буде втрачено часу, тим більшими стають ризики. Зараз є такі пропозиції створювати великі переговорні групи, які можуть залагоджувати ситуацію на самому високому рівні. Я наголошую, що створення будь-яких консультативних груп, будь-яких переговорних груп, вони сьогодні не будуть мати ефекту, а призведуть до того, що 30 березня буде проведений референдум і силою зброї Україна втратить Крим. Сьогодні потрібно застосовувати зовсім інші заходи з боку світових лідерів. Я переконана, що Кремль і керівник Кремля Володимир Путін не планують розпочати Третю світову війну. І мені здається, що якщо зараз ті країни, які були гарантами для України, коли ми втрачали і віддавали за власним бажанням ядерну зброю, це Сполучені Штати і Велика Британія, якщо вони зараз продемонструють всю міць своєї сили, то це буде мирний варіант, це буде практично стратегія стримування агресора, а не початок пострілів, і агресор відійде на територію своєї держави. Єдине, чого зараз не можуть робити лідери світового рівня, вони не можуть втрачати час, і вони не можуть залишати Україну напризволяще. Кожен українець сьогодні вірить в те, що світ не залишить Україну сам на сам з агресором, який сьогодні порушує всі міжнародні правила і всі міжнародні угоди, які існують для врегулювання цієї ситуації. Критична дата – це 30 березня. Це дата призначення референдуму в Криму щодо приєднання до Росії. Якщо світова спільнота дасть можливість провести цей референдум, то тоді боротися буде набагато важче. Я звертаюся до всіх світових лідерів не допустити проведення референдуму 30 березня і не допустити такої грубої дестабілізації в усьому світі. Якщо світові лідери і ключові країни-гаранти, які давали Україні слово, що територія наша буде непорушна, якщо ми віддамо ядерну зброю, захочуть застосовувати економічні санкції, то це мусять бути санкції найвищого рівня, які, по суті справи, так само, як і зброя, знищать всі плани агресора захоплювати чужу територію. Якщо в Криму
почнеться реальна війна, якщо Путін в Криму розпочне реальну війну і почне реально захоплювати наші території, українці будуть битися насмерть, буде пролита велика кількість крові, падуть люди, віддадуть своє життя в мирний час. І якщо світ буде бездіяти, то, в принципі, такі наслідки будуть так само відповідальністю світу, а не тільки Путіна. As you point out, this threatens to become an armed conflict. Is there any point at which you would ask the rest of the world to come in militarily? You have troops on your territory right now. Is there any point at which the world should react with military force? Я не можу давати поради країнам-гарантам, які підписували з Україною меморандум і, власне, йшли на те, що Україна добровільно позбавлялася ядерної зброї. Я не можу країнам-гарантам зараз радити, як діяти. Я прошу тільки ці гарантії дотриматись. От що я прошу. Але коли я говорю про те, що мусять бути застосовані більш сильні інструменти, то я не говорю про те, що мусить пролунати перший вистріл. Це мусить бути по типу Карибської кризи, коли мирно зійшлися дві великі потужні сили і мирно розійшлися. І залишили в спокої весь світ. Це, можна сказати, мирне привітання потужними силами. І я вважаю, що стратегія стримування мусить бути задіяна якнайменше швидше. Інакше агресор вийде з-під контролю. Якщо Російській Федерації в 21 столітті в мирній Європі дадуть зброю завоювати потужну європейську державу, то я вважаю, що з цього моменту світ буде знаходитися в великій небезпеці. That conflict in the Caribbean you talk about, the Cuban Missile Crisis, that threatened to put the world into the middle of a nuclear war. So there are serious consequences for making a threat when the world stands together behind Ukraine. Ultimately, does that not mean that it says in the end it would be willing to use military force if necessary? Я навела приклад сильної стратегії стримування. І я вважаю, що сьогодні до російської агресії мусять бути застосовані адекватні інструменти. Я говорю, що велику агресію можна зупинити тільки великою спокійною силою, яку агресор не може подолати, і він це усвідомлює. Тоді військового конфлікту не може виникнути, але може наступити статус-кво. І я абсолютно впевнена, що якщо зараз Україна буде захоплена, це буде загрожувати всьому світові. І це тільки початок негативних процесів, які можуть з'явитися в глобальному світі. Поки що українці ведуть себе абсолютно мирно. Ми мирний народ, ми мирна країна. Ми не готові до таких абсолютно безглуздих боїв. І ми не готові до таких безглуздих втрат людських життів. Так, ми мобілізовані. Ми дійсно стоїмо на захисті своїх кордонів. Але ми мирно стоїмо на захисті своїх кордонів. І я побоююсь, що саме це і потрібно Російській Федерації. Щоб ми мирно стояли, а у нас агресивно забрали нашу землю. Не допустіть цього. Це єдине прохання сьогодні до світу. Не допустіть цього. Ви знаєте, що вчора наші військові, яких практично витіснили з їх місця перебування, вони без будь-якої зброї підняли прапор мирно, тільки з гімном України, пішли на супротивника і, по суті, таким мирним наступом вони завоювали свою територію. Це є приклад того, як сьогодні воюють українці. Я прошу світ не дати пролити кров цих мирних і гідних людей. Let me ask you a little about your role here. You, as Prime Minister, you were someone who did business with Putin. He never supported your imprisonment, if I understand that correctly. Do you feel that in the past you were wrong to have dealt with Putin, perhaps trusted him? And more importantly, has this event changed your view of Putin? What do you think of him now? Я співпрацювала з Володимиром Путіним, коли була прем'єр-міністром. Він в той час так само був прем'єр-міністром, і це була співпраця двох країн.
Я сьогодні не прем'єр-міністр. Я, по суті, політичний ув'язнений, яку щойно відпустили на волю. Але всіми своїми можливими силами сьогодні наша команда зупиняє цю агресію. Сьогодні я не можу спілкуватися з Путіним. І я вважаю, що сьогодні взагалі вести переговори з Путіним – це не справа України. Україна дуже слабка в цих переговорах. І якщо будуть нав'язувати діалог тільки між Україною і Росією, то Росія буде вимагати капітуляції України і прийняття всіх агресивних вимог Російської Федерації. Цього допустити неможливо. Я вважаю, що сьогодні формат переговорів мусить бути зовсім інший. І Україна мусить бути виведена за межі цього переговорного процесу. Сьогодні переговори з Путіним мусять вести лідери тих країн, які дали нам гарантії, підписавши Будапештський меморандум. Я вважаю, що Україна сьогодні може бути захищеною тільки світом і тільки потужними державами, які давали гарантії. Переговори України безпосередньо з Росією, на мій погляд, сьогодні не просто безперспективні, вони завідомо програшні і шкідливі. Я також вважаю, що якщо лідери держав-гарантів будуть вести переговори з керівництвом Російської Федерації, вони не мають права знаходити з агресором компроміс. Ніякого компромісу і будь-яких мінімальних уступок не може бути світом надано Російській Федерації. Тільки повернення до статус-кво, до повної незалежності України і повної цілісності її території. Не має права Володимир Путін сьогодні диктувати Україні і світу свої умови відносно життя незалежної держави Україна. Крим не може бути предметом дискусії. It sounds like you don't trust Putin very much. What do you think of him as a leader now? Я вважаю, що справжній лідер ніколи не поставив би під загрозу мир в регіоні і мир в світі. Ніколи. Справжній лідер, він надихає на позитивні еволюційні зрушення, він надихає на спокій, на дотримання міжнародного права і на дружні сусідські стосунки. Все інше, що робиться сьогодні, не може бути пов'язане зі словом «справжній лідер». Мені здається, що зараз Володимир Путін втрачає свої лідерські позиції. Let me ask you a little about yourself. What you have, I understand, met with John Kerry. You have been talking to other world leaders, I believe. What's your role in the future? Would you consider a role such as prime minister or president? Would you seek it? Моє життя присвячене моїй країні. І зараз, коли так важко, коли з дня на день кожен українець чекає, чи розпочнеться, чи не розпочнеться війна. Це той час, коли жодна родина не може думати про будь-що інше, ніж крім як те, як вирішиться кримська криза. В цей час думати, говорити про політику, здійснювати якісь політичні конкурентні наміри, мені здається, просто невчасно. Зараз не час говорити про політичні розстановки. Зараз час всім об'єднатися і реально захистити Україну. Я сподіваюся, що світ найближчий час розв'яже цю кризу, і тоді ми зможемо взагалі мати моральне право розпочати розмови про будь-які політичні розстановки в Україні. What would you say to the people who have been protesting, the demonstrators, who were very cynical about government up till now, and some of whom have told us they don't want anything to do with people who have been in the government in the past, and those of you who have been in the government should not be listened to. How would you respond to that feeling? I know you've paid a dear price for your role. Ну, в політиці України сьогодні всі, без виключення, хто раніше були у владі. Інших немає. А по-друге, це будуть перші в Україні чесні президентські вибори за всі 22 роки незалежності. І я переконана, що на цей раз у народу України будуть всі можливості вибрати того лідера, який вони вважають за потрібне. І це велике надбання революції, яка відбулася. Це право на вільний і абсолютно несфальшований вибір. Під час революції народ настільки став вищим за будь-яких політиків, що всім політикам зараз доведеться змінюватися
для того, щоб бути достойним і гідним свого народу. I understand that, and those people are speaking out. Do they have a point, though, in their criticism of people who have played a role in the government? I know that you've paid a dear price for opposing the previous administration, but do they have a point when they say people who were involved in this government, they bear some of the blame? Я можу сказати, що я, як і будь-який політик, сьогодні мусимо каятися перед народом своїм. Як будь-який політик, я мушу визнавати помилки, і я їх визнаю. Саме головне, щоб ми не тільки визнали всі помилки, а щоб ми змінилися. І змінилися так, щоб були гідні свого народу. Але в той же час я хочу сказати, що я є одним з небагатьох керівників держави, який під час режиму Януковича пройшов фундаментальний всебічний аудит. Було перевірено все, що зі мною пов'язано. Кожна копійка бюджетних видатків, кожний підписаний документ, кожне моє рішення як прем'єр-міністра. І для мене є великою гордістю, що я пройшла такий глибинний аудит з боку режиму по відношенню до мене, і не було знайдено жодної копійки корупції і жодного справжнього порушення закону. Я переконана, що в найближчий час Європейський суд з прав людини визнає всі ті обвинувачення безглуздя, які були проти мене висунуті, дійсно політично мотивованими і такими, що є неправосудними. Але я хотіла б, щоб кожен політик в Україні, да й не тільки в Україні, на всьому пострадянському просторі пройшов такий аудит на відданість народу, як пройшла я, знаходячись за ґратами у режиму Януковича. Я пишаюсь, що я цей аудит пройшла достойно. Very good. And I know you ended up spending some time inconveniently at the expense at your own expense because of the old administration. How do you see all this ending? You've told us what you would like to see. You want to see a unified world supporting Ukraine against Putin's Russia. And you bring up the analogy of the Cuban Missile Crisis. But in that case, you had a Russian leader who came up against an American leader who was firm and who threatened force. In this case, you have people threatening sanctions. So far, nobody's threatening force, and your people are standing on the front lines against Russian troops. How do you see this ending? Все буде залежати від того, яку позицію займуть країни-гаранти, які зобов'язані захищати цілісність території України, її мир і спокій. Якщо позиція буде сильною, агресор відступить. Якщо позиція буде слабкою, і Україну залишать сам на сам з Російською Федерацією, прогнозувати будь-що буде дуже складно. Я думаю, що якщо більш потужна сила не зупинить Російську Федерацію, вона піде настільки далеко, наскільки їй дозволить світ. But how can you ultimately stop Russia, even with all of the unified world community against this act, if you have Europeans who aren't even willing to go with strong sanctions, if you have nobody so far saying that they will back up these threats with force, are sanctions enough? Ну, я думаю, що це можуть бути санкції самого найвищого рівня, які реально дестабілізують фінансову і економічну ситуацію на території Російської Федерації, яка сьогодні так цинічно порушує міжнародне право і міжнародні угоди. Слабкі санкції, на жаль, не зупинять ситуацію. Вчора на своїй прес-конференції Путін сказав таку знакову річ. Він сказав, що будь-які санкції, які будуть застосовані до Росії, вони бумерангом вдарять по всім іншим країнам. І частково він був правий, тому що санкції вищого рівня, вони так само можуть негативно відбитися на фінансовій і економічній ситуації, в тому числі в інших країнах, в тому числі в країнах Європи. Але це той випадок, коли
Європейський Союз, Сполучені Штати, Велика Британія, вони мусять піти на певні свої особисті втрати і проблеми задля того, щоб зберегти мир і спокій в регіоні, в усьому світі. What did you say to those leaders in Europe and elsewhere, Europe being very dependent on Russian energy? What do you say to those leaders who right now are dragging their feet and not ready to go with a strong sanctions approach toward Russia? Я би їм сказала, що це лише енергоресурси, і їх народи зрозуміють своїх правителів, якщо вони підуть на захист України і певним чином, власне, отримують свої національні проблеми на фоні цього. Я би сказала, що світ мусить помітити, що Україна була першою країною, де люди помирали реально за об'єднану Європу. Не за свою територію, не за свою країну, а під час революції вони віддавали своє життя за об'єднану Європу. Тому що вони вірять і вірили в цінності, які проголошуються західним світом. І якщо зараз Україну кинуть без допомоги в цій важкій ситуації, залишить без допомоги в цій важкій ситуації, то це буде дуже жорстоко по відношенню до тих, хто вже пролив кров на останній нашій революції за віру в справжні цінності і в справжні правила миру і спокою, які панують в світі. Я не хочу допустити того, щоб українці припинили вірити в ті цінності, заради яких вони помирали. You're talking about the people who died here in Kiev. Так, ви знаєте, що ця революція, вона розпочалась тоді, коли Янукович практично зупинив підписання угоди про асоціацію, зупинив рух України до приєднання до Європи. Це був пусковий, стартовий момент цієї революції, нашої революції. І він був за Україну в об'єднаній Європі і за європейські цінності для України. When this is all over, however it ends, do you want to see Ukraine lean toward the West or stay where it's been, which is a middle road between the West and Russia? Я знаю, що, в принципі, Росія досягла своєї певної мети цією агресією. І більшість політиків, аналітиків, які сьогодні спостерігають за ситуацією в Україні, почали говорити про те, що Україна мусить краще залишитися в сірій зоні, що вона краще мусить бути ніде, аби досягнути спокою в регіоні. Я за мир і спокій в регіоні без сумніву. Але я хочу нагадати, що більше 70% українців прагнуть бути частиною об'єднаної Європи. І з цим не можна не рахуватися. І якщо агресія Росії буде диктувати цілому світу, як будувати геополітичні стосунки, то так світ позитивно розвиватися не зможе. Я переконана, що як би себе зараз не поводила Росія, Європейський Союз, весь демократичний світ мусять зробити все, щоб угода про асоціацію була підписана, і щоб Україна не залишилася в сірій зоні. That sounds like leaning west. Безумовно, безумовно. Я вважаю, що для України приєднання до об'єднаної Європи, а як перший крок підписання угоди про асоціацію – це є повернення додому.